Привіт, народ! І сьогодні я вам хочу розказати історію, яка цікава для історика. Я вам хочу детально розказати про пригоди Гая Юлія Цезаря в Галлії. Це буде довга історія, так що приготуйтеся. Для мене це просто засіб відпочити. Хай буде в мене складний відпочинок, але тим не менше. Яка у нас була обстановка безпосередньо в Галлії? І взагалі, ми з вами говорили в попередньому ролику, що спонукало Гая Юлія Цезаря взятися безпосередньо за Галлію. По-перше, Галлія була ближче всього до Італії. По-друге, він хоч взяв собі під протекторат дрібну частинку Галлії, але тим не менше Гай Юлій Цезар однозначно планував великі походи. Він не збирався стояти на дрібній, незрозумілій такій частинці Галлії. Він амбіційна людина, він планував походи далі, однозначно. Але, як і будь-який полководець, він не збирався почати війну отак от з бухти-барахти. Він вивчав Галлію. Він збирав інформацію однозначно довго. Я так думаю, мінімум роки 2. Поки він сидів в Римі, займався консульськими справами, тим не менше він збирав інформацію, ми можемо про це судити з його записок. Про Гальську війну там він починає довгий вступ. Хто такі гали, де вони знаходяться, що це за народи. Він там розділяє кельтів, розділяє германців, розділяє, не повірите, аквитанців він виділяє. Добре. Там багато народів. І що важливо, не варто вважати галів дурними. Оце у нас є такий погляд, так би мовити, який у нас дістався з імперських часів. Якщо у нас це давні племена, однозначно вони дурні, порівняно з римлянами повністю дурні. Неправда. Зараз я з допомогою Гая Юлія Цезаря та його записок вам пояснюю, що загалом-то гали вступали, так би мовити, це ще не середньовіччя, але в них починають з'являтися перші зачатки королівства, королівської влади. Цьому племенна структура сильно опирається. Зараз, одну хвилинку. Давайте накидаємо так. Так. І отак нормально. Зараз. Отак ми накидаємо. Візьмемо 3 гальських правителів. Вони безпосередньо хочуть влади. Вони вже вожді. На той час це непогано. Але вони також вирішують утворити свій тріумвірат. Ми це знаємо, знову ж таки, за допомогою Гая Юлія Цезаря. Він про що нам говорить? Що був у гельветів такий собі вождь Оргеторінг. І що він хоче? Він, використовуючи зв'язки з сусідніми племенами, відчасти родинні зв'язки, відчасти довгі дружні зв'язки, він починає підмовляти 2 вождів, що а давайте ми з вами утворимо, так би мовити, тріумвірат, і всі втрьох будемо правити Галлією. Нормальний хід? Нормально. Загалом то, що потрібно гельветам? Гельвети хочуть відійти від влади Риму.
вони затиснуті біля Римської провінції. Їм це не подобається, сильно не подобається. Оскільки римляни відганяють гельветів від нападу, боротися з римською когортою трішки гельветам не подобається. Вони хочуть перейти на нові землі. А просто так взяти і перейти вони не можуть. Ну, як фізично, то вони можуть. Але ви не забувайте, що у нас ще живі кельти, у нас ще живі германці, так би мовити, первісні. І ще у нас є купка племен, які до нас не дійшли просто-напросто навіть згадок про них. Тобто ми знаємо їхні назви і більше нічого ми не знаємо про ці назви. Тим не менш, це не значить, що ці племена будуть на вас дивитися. Взагалі-то навіть ще з часів Кам'яного віку можете знайти такого собі Еци, який загинув в Тірольських Альпах, але він загинув не від холоду, а від поранення. І Еци вам тихенько розкаже, що ходити по незнайомим землям, що за часів Кам'яного віку в Європі було страшно. А тут, як ви розумієте, вже 58-й рік до нашої ери, страшно в 10 раз. Тому що це вже не просто окремі мисливці, це організовані племена, у яких є взагалі-то протоміста, які базуються на висотах, вони вже знають, як окопуватись, вони вже знають, як вести колективну війну. Тобто ви хочете пройти крізь них – успіхів. Гельвети не самогубці. Але Оргеторінг, він хоче сильно випендритись. Так що вітання всім а-ля політикам, які люблять випендрюватися. Слухайте про долю Оргеторінга. У нього все було гаразд. На перших порах все було прямо класно. Оці двоє, вони вирішили, ну так, все добре, все чудово. Тільки я не знаю, чи зіграли проти Оргеторінга римляни, чи, можливо, так просто добрі люди розказали безпосередньо гельветам, що їхній вождь трішки тютю. Знаєте, чого він тютю? Того, що цей вождь вирішив узурпувати владу. Вони його поставили вождем. Далі рипатись команди не було, взагалі-то від народу. І тому гельвети вирішують влаштувати своєму вождю суд. Там була страшна картина взагалі-то. За цей маневр Оргеторінг Щоб ви розуміли. Давайте призначимо Оргеторінга. Цього дядька. Чого він поплатився життям? По-перше, він вирішує відбрехатися в суді. Ну, зрозуміла картина навіть для нас. Що він вирішує? Він вирішує дістати 10 свідків своєї доброчесності. Тобто не просто він каже, що ой, а це наклеп, ой, а такого не було, ой, а нарікаєте ви на мене, а я ж такий святий. Ні. Це 58-й рік до нашої ери. Вам по-хорошому можуть відразу відрубити голову, але не роблять це виключно тому, що народ шанує закон своїх предків. І лише завдяки закону предків голова Оргеторінга поки на його плечах, так би мовити. Не все так було весело в Оргеторінга. Він вирішує, так би мовити, відбрехатися. З одного боку в нього все йде, так би мовити, на мазі. Він, практично відбрехався, але спрацювало народне обурення. І вже можна тільки уявити, як ганяв місцевий народ Оргеторінга по городищу. Можете просто собі уявити.
Тому що цей амбітний, так би мовити, політик, можна так сказати, закінчує життя тим, що він падає на меч. Притом на свій власний меч. На той час це ще, знаєте, вважалося, не гарною смертю, але такою достойною загалом до смертю, коли в тебе немає інших варіантів, тобі все з ним, падай на меч, ніхто тобі слова не скаже. І він отак помер. Але, тим не менш, він нас вибиває з гри. А що робити далі? Бідним нещасним гельветам. В них проблеми лишаються старі. Вони хочуть покинути землю. І так вже вийшло, що їхні землі замкнені. Буквально, з одного боку у них сильно вороже плем'я, з іншого боку римська провінція. Ніяк вони не можуть рипнутись. І плюс за ними спостерігає Гай Юлій Цезар, що ви навіть не думали. Він уже гострить свої легіони, там серйозна штука намічається. Тож, що роблять гельвети далі? Гельвети у нас взагалі-то вирішують, значить так. Ми не будемо тут жити. Ми так вирішили. І вони просто спалюють свої дома, спалюють свої посіви. Певна річ, вони спочатку збирають посіви, потім спалюють поля. Ви що думали, що це якісь неосвічені люди? Ні, вони хитрі. Вони спочатку зібрали врожай, позбирали все, що тільки бачили, все, що могли понести на своїх плечах, вони все позабирали, а потім оце все торжественно, так би мовити, спалили. Вони показали всім, що більше вони тут жити не будуть. Все. Вони спалили мости і дали сигнал всім племенам. Значить так, народ, нічого не знаємо, робіть нам коридор. Що ви думаєте? Ніхто навіть не рипнувся. І гельвети вирішили, що ми знаємо, хто тут рипнеться. Ми знаємо, де тут у нас саме слабе, так би мовити, звіно. І саме слабе звіно у нас безпосередньо римляни. Вони знають, що римляни слабкі. Був такий консул Гай Касій. Він прославився тим, що отримав від місцевих племен сильно по шиям. Про нього знає також і Гай Юлій Цезар, про його подвиги в лапках. Він знає, що взагалі-то гали можуть настріляти. І гельвети вирішують в наглу, зухвалу пройти через римську провінцію. Тому що ви у нас тут республіка, ви поки там розберетеся, ми пройдемо. І тут вже не зрозумів Гай Юлій Цезар цього гумору. В них починається позиційна війна. Тому що гельвети з великими труднощами домовляються з місцевими племенами алобаргів, що вони зайдуть в їхнє місто. Вони їм показують, бачите, у нас за спиною вогні горять. Ніяк там не можна жити. Пустіть нас переночувати, те, що називається. І алобарги говорять, добре, що ми з вами зробимо, заходьте. Але справа в тому, що їх багато. На диво оцих постраждалих. Їх сильно багато, плюс вони сильно голодні. Принаймні, може, вони й не голодні, так би мовити, тому що Цезар нам розказує, що вони взагалі-то зібрали фураж, але оскільки їх багато, а лідера явного там уже немає,
Вони свого великого лідера трішки прикандючили. Немає на кого їм спиратися. І вони просто не відчувають, так би мовити, над собою високу руку. Немає над ними явного вождя, і вони пішли в рознос, те, що називається. Вони прийшли в гості і стали там чудить. А лобарги взагалі не зрозуміли гумору, і вони про все чесно зізналися римській владі. Сказали, значить так, любі мої римляни, ми все розуміємо, ми чесно тут не при чому. Ми, як чесні люди, чесно їх запросили, вони чесно зробили нам бедлам. Будь ласка, врятуйте нас. І вже тільки тоді включається Гай Юлій Цезар. Він спочатку, напевно, як і кожен римлянин, відчуває за собою цю владу Риму, знаєте. Він ж римлянин, цивілізація. Взагалі-то перше слово цивілізація, воно взагалі-то з'являється в Римі. От римляни позиціонували себе не як культура, а саме як цивілізація. І Цезар думає, що я ж цивілізована людина, я ж з цими дикунами справлюся одною лівою і правою. Я воював в Іспанії, я воював в Малій Азії, де я тільки не воював. Словом, нехай готуються. Але не тут-то було. Так, він прибув в місто Алобаргів. І, як ви зрозуміли, почалися перемовини. Тому що явно одна римська когорта, один римський легіон, він не міг нічого зробити. От в провінції Галії був буквально один римський легіон. Цезар буквально до нього так прискакав ножками і все. І виявилось, що в нього немає достатнього впливу. Їх реально багато. І Гали ще й погрожують. Не кажуть йому, що знаєш, що Гай Юлій Цезар, тут у вас був такий консул великий Гай Касій. І він же ж так отримав від нас по саме нікуди. Так що ти, Гай Юлій Цезар, будь розумним, і з нами справи краще немає. А то ми, хлопці, трішки відморожені, знаєш, ми можемо такого наробити. Людей можемо на дерево повісити. Ми любимо розважатися. Ти не думай, що один ти можеш розважатися. Ми також любимо розважатися. Там обіцяла бути сильна бійка. І тому Гай Юлій Цезар вирішує. Значить так, любки мої, те, що начудив Гай Касій, це зрозуміло. Я про нього написав, так би мовити, в своїх записках. Увіковічнив цю людину нехорошу. Передав далі нащадкам. Але ви маєте справу з Римським легіоном. А Римський легіон у нас максимально організована військова штука. Так, ви можете його пройти, але ви потратите сили. Факт. Ви можете нас перебити, але це також у вас займе чимало часу. Так що, любки мої, я вам пропоную почекати ід апрельських. Почекайте, будь ласка, місяця-два. І все, що вам не подобається. На перший погляд, все було добре. Це, звісно, дещо не влаштовувало бідних нещасних алебаргів, але тим не менше, їх ніхто не питав. І все, що робить Гай Юлій Цезар, він ж не збирається чекати до ід.
Він ж не такий дурний. Він вирішує, що значить так, куди вони далі будуть рухатись. Він розуміє, що він їх налякав просто-напросто. Він вирішує, що, значить так, давайте я вам покажу. Ой-ой-ой, цю людину я вам покажу. Ось. Щоб ви розуміли, ця вся історія отут на початку відбувається. На початку цієї всієї гальської кампанії. Це він ще, по суті, не полишив межі провінції Риму. Але біля Італії у нас ж є Альпи. І хоч там є чималенькі річки, річки, до речі, в ті часи слугували природними кордонами. Річки, болота, оця вся непрохідна місцина, вона вся вважалася кордоном. Тому що по-іншому племена не могли якось влаштуватися. І Цезар вирішує порушити кордон, так би мовити. Він стає в саму незручну позицію для племен, він їх буквально розсікає пополам. Там був такий цікавий рів. Місцеві племена так довго билися за нього, що в результаті вони й помирилися через нього. Але Цезар вирішив, що йому зручніше. Він піднявся на висоту, поглибив рів. Наказав звести частокол, окопатися максимально і нікуди не рушити. Племена були в шоці просто-напросто. Вони такого не очікували, такого маневра від римлянина. Вони явно звикли до того, що римляни до них приходили всі якісь не такі, якісь слабенькі, а тут прийшов Гай Юлій Цезар і почав випендрюватись. Ще так випендрюватись, що управи на нього просто-напросто немає. Цезар не просто так окопався. Він вирішує повернутися в Рим і попросити ще 3 легіона. А потім це все буде мати свої наслідки. Поки що йому легіон не потрібні для справи. В нього тут біда. 1 легіон точно не справиться з гельветами. Їх надто багато, вони надто голодні, надто прожорливі. І взагалі вони хочуть заглибитися далі в Галію. І взагалі ситуація критична. Словом, Римський сенат оце все як вислухав, він виділив гроші. Ну і гроші також, як там певне утримання на солдата вони також виділили. Головне, вони виставили легіони. Дали добро Цезарю на 3 легіони. Це ж треба для справи, для благородної справи Риму, там 5-10. Що роблять гельвети? Вони знаходять якогось Едуя, Дамнурга, і посилають його до секванів. Едуї і секвани, вони, знову ж таки, завдяки їхньому мертвому вождю, вони взагалі-то були до гельветів так нормально налаштовані, поки гельвети не вбили свого вождя. Ну, як це вам сказати? Були вже певні тенденції до цієї королівської влади. Вони вже там чітко продивлялися неозброєним оком. Просто народ бунтував. Народ вважав, що так само, як і наші народи вважають, що предки жили краще. Це стара добра історія, якій мільйони років насправді. Думати про те, що предки жили краще, це історія стара як світ. От і вони думали, що предки жили краще, і оце ваше об'єднання з незрозумілими племенами, з якими ми оце тільки перестали битися, якось трішки негарно. Не шануємо ми предків, але тим не менше гельвети вирішують, що от треба їм землі секванів.
І вони вже передають через Еддуя, що, розумієте, секвани, от ми були неправі, от чесно, от ми чесно признаємося, от в місті ми пошуміли негарно ми чинили, тому ми не просимо вас прихистити нас в якомусь місті, ми розуміємо, що ми погані люди, ми наробили справ, так не можна. Словом, ми каємося досить таки сильно, але дозвольте нам перейти річку і заглибитися далі в Галію. Секвени подумали, що окей. В лісах можете шуміти скільки завгодно. Якщо вискочить ведмідь, ми вам слова не скажемо. І так, безпосередньо, у нас закручується історія далі. Тому що, хоч секвени і дозволили перехід, але далі стається Цезарь. По-перше, Цезарю розказали про цю всю історію. Знову ж таки. І тому Цезар вирішує, що треба йти далі, треба йти за ними, за оцими втікачами. Тому що тікає немало небагато ціле плем'я. Вони вирішують, що треба щось з цим робити. І вони просто потихеньку так починають тікати через ту річку. Цезар взагалі не зрозумів жарту. Йому важко пересуватися. В нього за спиною 3 легіона – це, звісно, сила, але вони його гальмують. І коли Цезар добіг знову в Галію з 3 легіонами, він оцей весь процес побачив тільки кінець, так би мовити. Він побачив, що останні гельвети вже потрошку переправляються через річку. І Гай Юлій Цезар зі своїми легіонами перетнув їм шлях, так би мовити. Була велика битва, звісно, що маленька частина гельветів ніяк не могла впоратись з 3 легіонами Риму. Певна річ, але Цезар це подав так, що, мов, і мій предок воював тут на оцих землях, що я, так би мовити, відстояв свого предка, відомстив там цим галам за те, що гали так погано повелися з моїм предком в такому-то році. Там просто така була цікава історія, що Гай Юлій Цезар влаштує мстю по повній програмі. Так що не зв'язуйтеся з Гаєм Юлієм Цезарем, а то пошкодуєте. Словом, він робить нормальну, так би мовити, пропаганду, але в бік Риму. Тут і зараз в нього не сильно добра ситуація. Тому що гельвети від нього тікають. По факту. Тікають і тікають. І вони не просто тікають, гади такі. Вони ще й висилають посла. Вони нарешті вирішили, що треба якось когось там вибрати поміж себе. Вибрали вони немало небагато цілого князя Давікона. І вони вирішують, що треба якось домовлятися з Цезарем, щоб ти, Цезар, тут не бушуй, знаєш. Сиди ото там в своїх римських провінціях і оце до нас не лізь. І вони відверто, вони дуже дипломатично спілкуються з Цезарем. Це прям треба говорити і говорити про цінність дипломатії. Тобто вони знаходяться в ворожому середовищі. Стан речей відверто поганий. Але вони всі озброєні. І коли ви всі озброєні, коли ви всі можете відтяти голову одне одному на раз-два, от на диво, що в цих обставинах люди починають досить таки шанобливо відноситися до ворожої сторони. І оцей князь Дівікон говорить Цезарю, що розумієш, Гай Юлій, ти наш Цезар, ти ж не думаєш, що ми
великі гельвети, будемо це тебе слухатись. Ні, ми шануємо Рим, ми шануємо твоїх предків до 10-го коліна, це все досить таки цікаво, але слухатися ж ми тебе не будемо. Тобто навіть не мрій. Гайте наш Юлій Цезар. Тому ми досить таки сильно тебе просимо мати, так би мовити, здоровий глузд і не влізати у великі битви, тому що ми заглиблюємося в Галію. І давай подумаємо логічно, що племен там буде більше. І що багато племен проти твоїх 4 легіонів, ти мені скажи. Це ти такий розумний, міг розбити дрібненьку частину гельветів. Це, знаєш, багато розуму не треба. І треба щось з цим робити. От ти думай, Гай Юлій Цезар. І, що важливо, це не в перший і не в останній раз, коли Гали відверто погрожують так не лаконічно, а досить таки довгою промовою. Я там просто не хочу перераховувати всі оці дифірамби, оці перечислення аж до 10-го коліна, там, і великий ти наш Цезар, і 5-10. Словом, культурно вони його посилають к бісовій матері і просять лишитися в Римі. Досить таки культурно. Я вважаю, що точніше, цю опцію ми маємо все ж таки тримати в голові. Тобто так, ми можемо ненавидіти ворогів скільки завгодно. От вдома сидіть собі і ненавидьте ворогів на здоров'я. Просто пам'ятайте, що ненависть – це зброя двояка. Однією ненавистю жалите ви, друга ненависть жалить вас. Так що це треба ще подумати. Потім питається, звідки у нас така агресія? Взагалі-то є приводи для агресії, тим не менш. Щоб у цієї агресії не було, навіть ті давні часи люди розуміли, що треба притримуватися дипломатії. І це ще не кінець, там буде ще заміс куди цікавіший, я вам обіцяю. Це просто вступна частина. На цьому в мене все. Люблю, цілую, обнімаю. Підписуйтесь на мене, підписуйтесь на мій YouTube канал. Підтримуйте ЗСУ. Любіть Гая Юлія Цезаря. Па-па!